На годинниках 9 ми підсумовуємо інформаційний ранок п'ятниці 6 грудня. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На Донбасі знову побільшало ворожих обстрілів. Минулої доби зафіксували 8 атак. Окупанти били із заборонених мінометів 82-го калібру, гранатометів, великокаліберних кулеметів біля Луганського, Новолуганського та Широкиного. Околиці Кримського противник накривав вогнем із БМП. В українському війську без втрат. Володимир Зеленський поговорив з Еммануелем Макроном. Президенти України та Франції спілкувались ввечері телефоном. Жодних деталей бесіди в прес-службі Офісу глави держави не повідомляють. Лише, цитую, лідери скоординували позиції напередодні зустрічі у нормандському форматі. Тим часом у Кремлі заявили, що не очікують від паризьких перемов якихось чітких домовленостей. Мовляв, ймовірно, підпишуть новий необов'язковий документ, у якому зафіксують спільне розуміння сторін щодо подальшого врегулювання конфлікту на Донбасі, зазначив прес-секретар Путіна Дмитро Пісков. А Київ готовий збудувати стіну на Донбасі, якщо мирні переговори із Росією проваляться. Про це заявив помічник Володимира Зеленського Андрій Єрмак у Лондоні на конференції «Україна. Великі надії». Посадовець зазначив, не можна роками чекати доброї волі від Москви, тому Офіс президента визначив обмежений час. Який саме чиновник не уточнив, однак наголосив, Київ зробить усе, щоб врегулювати конфлікт дипломатією. А якщо перемови в Парижі будуть успішними, команда Зеленського готова внести зміни до Конституції щодо особливих положень для Донецької і Луганської областей. У будівлі Одеського коледжу рятувальники напередодні знайшли тіло загиблої. Попередньо це викладач вищої математики та інформатики Ганна Бортюк. Також встановили місце перебування жінки, яку раніше вважали зниклою безвісти, і з нею все гаразд. Після пожежі, що сталося в середу, досі залишається невідомою доля 12 людей. Наші журналісти докладніше. На місці пожежі рятувальники розбирають конструкції. Тільки так зможуть потрапити всередину. Студенти та співробітники коледжу, а також люди, які працювали в сусідніх приміщеннях. Під час пожежі вони могли перебувати в будівлі. З ними досі немає зв'язку. До нас приїхала спеціальна пошукова група з Києва з кінологами та собаками. Будуть проводитися пошукові роботи з пошуку загиблих можливих та дізнання причини пожежі. Поруч чергують друзі та рідні зниклих. Катерина Чугунникова шукає свою доньку Людмилу. Люди розповідають, протипожежна сигналізація під час займання не спрацювала. Аварійну евакуацію ніхто не проводив. Деякі студенти телефонували своїм батькам, розповідали, що задихаються і навіть прощалися. Вона студентка коледжу, третій курс. Одногрупниця говорить, що да, вона була, виходили разом з кабінету, коридор повний диму. Темно було, вийшла з групою з кабінету і пропала. Намагаючись врятуватися, діти вистрибували з вікон. Відомо про одну загиблу. Це 17-річна студентка коледжу Ксенія Бабенко. Наразі 16 студентів у лікарнях. Дві дівчини в середньому стані тяжкості. В них опіки та забої від падіння з висоти. Ви представляєте собі, п'ятий етаж – це здання. Це огромна висота і мати такі повреждення – це, в общем-то, чудо. Серед дорослих – 10 ушпиталених, зокрема й співробітники ДСНС. Двоє з них у вкрай тяжкому стані. Причини пожежі розслідує поліція. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Порушення вимог пожежної безпеки». На теперішній час слідчим управлінням розглядаються дві версії вказаних трагічних подій. А саме – займання внаслідок несправності електропроводки, а також умисний підпал. Вже відомо, що зайнялося на третьому поверсі коледжу. Цей навчальний заклад підпорядкований Міністерству освіти. З'ясувалося, стан протипожежної безпеки в коледжі не перевіряли вже багато років. Останній раз перевірка проводилась в 2014 році. Потім був, ви вже знаєте, мораторій. І після мораторію ще цей об'єкт не перевірявся. Облдержадміністрація розпорядилася терміново перевірити всі навчальні заклади області на відповідність протипожежної безпеки. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал Інтер. Одеса. Президент України доручив Кабміну протягом місяця перевірити стан пожежної безпеки в дитячих садках, школах, лікарнях та інших державних закладах. Підприємців закликав не чекати перевірок, а самотужки подбати про пожежну безпеку в торговельних центрах, готелях і ресторанах. Додам, Володимир Зеленський також обіцяє суворо карати всіх посадовців, які допускають порушення.
Сьогодні Україна відзначає День Збройних Сил. У нашій армії був довгий і складний шлях розвитку. Її неодноразово розформовували та реформували. Та російська агресія показала потужне військо, вкрай необхідне. Саме це спонукало Україну відмовитися від позаблокового статусу та оголосити про наміри вступити до НАТО. До складу Збройних сил належать сухопутні війська, повітряні і військово-морські сили. Також входять внутрішні війська, Державна прикордонна і оперативно-рятувальна служба цивільного захисту. А напередодні в Україні відзначали День волонтера. Вони збирають колосальні суми заради чужих життів і нічого не просять натомість. Наша кореспондентка Христина Гашенко побувала в одній з лікарень Львівщини і готова розповісти про нелегку працю людей доброї волі. Місто Новояворівськ – це невелике приміщення, орендують волонтери. Вони складають пакунки зі смаколиками для продажу. Увесь виторг, перекажуть, на лікування 1,5-річного хлопчика. Їх 26. Ці жінки – вчителі, підприємці, керівники компаній, медики. Усі вони безкоштовно 2 роки поспіль працюють у благодійному фонді. Є онкохворі люди, є важкохворі діти. От і не було таких засобів для того, щоб могла на державному рівні виділятися ті кошти. За цей час волонтерки зібрали понад 20 мільйонів гривень на лікування. Допомогли врятувати життя майже півсотні дітей. Щоб назбирати чималі суми, жінки влаштовують акції, ярмарки, концерти і навіть розігрують туристичні путівки. І навіть збирають макулатуру. Нам почали цю макулатуру зносити, школи телефонувати, що приїжджайте, ще до нас заберіть. І ми настільки гарно зібрали суму, це в порядку, тоді десь було 3 буса. 8-річний Олег Рахманов потребував складної операції. У хлопчика доброякісна пухлина мозку. Для лікування за кордоном потрібно було 50 тисяч євро. Таких грошей батьки хлопчика не мали. Збирали рідні, знайомі, близькі, збирали ми по церквах. Важко тим, по-перше, що короткий термін, важко тим було, що ти розумієш, що дитині щораз гірше і що буде далі. І важко тим, що наша держава зовсім не допомагає в цьому. Олега успішно прооперували. Тепер хлопець навчається в школі та ходить на плавання. Кількість важкохворих дітей і дорослих зростає. Усі вони потребують дорогого і тривалого лікування. Частині з них без благодійників та волонтерів не обійтися. Медики розповідають, найбільше пацієнтів із патологіями грудної клітки, черевної порожнини та захворюваннями, лікування яких потребує трансплантація органів. Сучасні методики розраховані на дуже дороговартісні ліки. Таких ліків нема навіть часом в переліку національному. Сім'ї стикаються з тим, що ті ліки просто потрібно купляти. Надія лише на волонтерів. Волонтери наголошують, благодійність – це не робота, а покликання. Тому готові будь-якої миті полишити буденні справи і рятувати життя. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львів. На Кіровоградщині мешканці одного з будинків ризикують залишитися без даху над головою. Їхнє житло руйнується, фундамент та опорні стіни вкриті тріщинами. Як запобігти трагедії, дізнавалась Олена Бринза. Як починаються дощі, ми починаємо на лісничної клітки ловити воду. У відра, у тазики, хто що може. А воно тече все і всередині, по стінах. По лісничній клітці, по квартирах. 5-поверховий будинок у Знам'янці на Кіровоградщині. Фундаменти, стіни тріщать по швах. Найбільші руйнування в останньому під'їзді. Пішла тріщина через всю квартиру, якщо брати отак от квартиру, від дитячої до кухні, по коридору, отак через всю квартиру тріщина пішла. Ну, постійно з потолка сипеться. У квартирі Віри Васильівни в тріщинах усі опорні стіни. Вона регулярно наймає будівельників, щоб полатали пошкодження. Але марно. Оце капітальна несуча стіна. Оце її товщина. На їй плити лежать. Ця тріщина йде через потолок, ось вона йде. Її видно. І вона більше, більше, більше розходиться. Причина руйнування – підтоплення ґрунтовими і талими водами. Через те, що на фундаменті з'явилися тріщини, штукатурка сиплеться, а через шпарини всередину затікає дощова вода. Над під'їздом підпадають кирпичі. От. І ночі йдуть трещини в 4-му під'їзді, там по стінам йдуть. Мешканці будинку останні кілька років звертаються по допомогу до чиновників усіх рівнів. Помощі не було, вже дуже довго, вже на роки 3-4. Все. Наш дом, ми ходимо кожен раз, у мене куча стопка документів з усіма цими рішеннями. Вони нам просто відписки пишуть і все, що нету денег, нету денег. Непридатним для експлуатації будинок визнали ще 3 роки тому. Потрібен капітальний ремонт. У мерії просять зачекати.
Аварійний будинок – це коли вже відселення повністю людей. У 2018 році цих не було не визначено аварійний, можливо, посилення фундаменту, можливо, посилення стін, а інший проект – це вже капітальний ремонт самого будинку. Терміново провести капітальний ремонт міську владу Знам'янки вже зобов'язала обласна комісія з надзвичайних ситуацій. Якщо посадовці не передбачать на це кошти у місцевому бюджеті на наступний рік, в облдержадміністрації обіцяють звернутися в правоохоронні органи. Катерина Сривкова, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер, Кіровоградська область. У Франції напередодні відбувся загальнонаціональний страйк, який вже назвали «Чорним четвергом». Акції провели у сотні міст по всій країні. За даними профспілок, на протести вийшло 1,5 мільйона людей. Вони невдоволені пенсійною реформою Еммануеля Макрона. Президент хоче запровадити єдину універсальну систему замість 40 різних програм. Не обійшлося без сутичок із поліцією. У Парижі затримали понад 70 активістів. Страйкарі заблокували 7 із 8 нафтопереробних заводів в країні. Це загрожує дефіцитом палива. В профспілках обіцяють не здаватися, поки пенсійну реформу не скасують. Універсальна система – це прекрасно, але не тоді, коли у людей були певні проблеми у кар'єрі. А це може бути будь-що. Нестабільний заробіток, хвороби, безробіття, вимушений неповний трудовий день. Невже ці люди не мають права отримувати пенсію? Верховний комісар із пенсійної системи оприлюднить свої висновки в понеділок-вівторок. А далі прем'єр-міністр оголосить конкретні пропозиції щодо нової пенсійної системи. Тож я сподіваюся, що ми дійдемо згоди з профспілками і цей страйк закінчиться якнайшвидше. Білорусь не увійде до складу Росії, заявив президент Олександр Лукашенко під час виступу перед членами парламенту. Він наголосив, що не має наміру підписувати документи про інтеграцію з РФ, які можуть нашкодити його державі. Нагадаю, у вересні російські ЗМІ писали, що прем'єр-міністри Дмитро Медведєв і Сергій Румас нібито погодили створення єдиного податкового та цивільного кодексів союзної держави. І буцімто уже за 3 роки на базі 2 країн мала бути створена конфедеративна держава з повною економічною інтеграцією. Джон Керрі публічно підтримав Джо Байдена на наступних виборах. Державний секретар США часів адміністрації Обами заявив, Байден – людина з великим досвідом у міжнародних справах, що є вкрай необхідним для світу, цитую, вщент розколотому політикою Дональда Трампа. Вибори президента США відбудуться у листопаді наступного року. Із Великої Британії до Непалу пішки. Відома спортсменка Роузі Поуп хоче подолати 6 тисяч кілометрів, щоб зібрати гроші для постраждалих під час землетрусу, від якого уже кілька років намагаються оговтатися жителі Непалу. Як триває подорож, Катерина Єлісєєва розкаже. Мене звуть Роузі, і мені дуже приємно бути в Стамбулі. Турецьке місто між Європою та Азією – символічна зупинка для британки Роузі Поуп. Їй 73, і вже понад рік вона прямує до Катманду. По 12 кілометрів на день через увесь континент жінка долає, щоб зібрати кошти для жителів Непалу. Я не просто передам гроші на їжу. Я хочу допомогти людям інвестувати їх у проєкти, які дадуть свої плоди у майбутньому. 4 роки тому в гімалайській країні стався землетрус магнітудою 8 балів. Загинули майже 9 тисяч людей. Стихія зруйнувала 1 мільйон будинків, серед яких пам'ятки з тисячолітньою історією. Країна відновлюється поступово, здебільшого завдяки фінансовій допомозі від інших держав та міжнародних організацій. Роузі планує зібрати кілька сотень тисяч доларів. Каже, порівняно з лихом, від якого потерпають інші, її незручності – ніщо. Я можу, наприклад, спіткнутися дорогою, але що тут такого? Зовсім інша справа, коли жителі далекої країни потерпають від нестачі ліків або втратили житло. Власну ж домівку Роузі завжди бере із собою. Червоний напіввізок, напівнамет прямує за жінкою практично на прив'язі. У ньому вона відпочиває, де саме щодня сюрприз. Я ночую у полях, на вулицях. Коли мені зручно, встаю і біжу далі. Зустрічаю людей, з якими за інших обставин ніколи б не познайомилася. Я вже не молода, тож хочу прожити ці роки з користю. Та для Роузі ця подорож не перша. 4 роки тому вона пробігла марафон від одного узбережжя США до іншого заради чоловіка, який помер від раку. У 80-х перетнула Чилі верхи на коні. Ще раніше переплела Атлантику. І все заради доброчинності. Нині Роузі оглядає пам'ятки Стамбула. Потім побіжить до Грузії. До Непалу планує дістатися влітку наступного року. Катерина Єлісєєва, новини телеканал Інтер. У Білому домі запалили новорічну ялинку. В урочистій церемонії взяли участь Дональд Трамп разом з першою леді Меланією.
У США різдвяне дерево не встановлюють, а висаджують восени поблизу головної президентської резиденції. Зелена красуня заввишки 9 метрів. На прикраси пішло 50 тисяч лампочок та з півтисячі велетенських іграшкових зірок. І якщо ви ще не вирішили, як прикрасити власну ялинку, можна пошукати натхнення в нашому наступному сюжеті. Іванна Іліна побувала на виставці новорічних іграшок, що напередодні відкрилась у столиці. Усі оздоби там майстри створили власноруч. Давайте вже дивитися. Яка іграшка тобі сподобалась тут? Така принцеса. Така ялиночка. Іграшки, від яких маленька Кіра в захваті, зроблені з вати. Їх на виставці презентувала художниця. Пані Тетяна виготовляє такі прикраси вже понад 8 років. Усе, що для цього використовує, це крохмаль та вату. Перший етап – це ескіз, а другий етап – це ти робиш каркас. Каркас я виготовляю із чого? Із фольги. Ну, іноді це просто дріт. Потім шар вати прокладується крохмалем, і це повинно висохнути. Коли вже висохне і наступний шар, тоді можна розфарбовувати. Ну і прикрашати, звісно, різними такими оздобленнями. На святі новорічної іграшки свої роботи представили понад 40 майстрів. Кажуть, цей проект не лише мистецький, а й соціальний. Цього року проходить уже в 9-те. Створений для того, аби об'єднати сім'ї. Ми хочемо повернути дітям батьків. Тому, аби вони приходили разом з дітками на майстер-класи родині, на заходи, на концерти, аби батьки приділили увагу своїм дітям у цей передноворічний, новорічний період. Потрясаюча виставка, настільки позитивна, настільки, ну, я просто восхищена. Ви знаєте, я окунулась в мир дитинства. Кожна куколка, вона неповторима. Вот эти вот игрушки из ваты, и вот эти вот замечательные, и здесь работы, они заставляют вот сердце трепетать и окунуться в сказку. І хочеться, щоб таких виставок було побольше. Насолодитися розмаїттям новорічних іграшок можна в столичному центрі української культури та мистецтва до 28 грудня. Іванна Іліна, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер. А за океаном стався ведмедепад, причому рекордний. Йдеться про акцію «Teddy Bear Toss», яку проводять в Канаді та США під час різдвяного хокейного сезону. Глядачі приносять м'які іграшки на гру і після першої забитої шайби починають жбурляти їх на лід. Усі цицьки потім збирають і передають на доброчинність, здебільшого на гостинці хворим дітям та незаможним родинам. Цього разу на матчі команди «Ведмеді Херші», найстарішого хокейного клубу штатів, зібрали понад 45 тисяч іграшок. Це на 10 тисяч більше, як торік. Вигадуйте власні традиції, які радуватимуть вас щоденно і робитимуть життя затишним. Сподіваюся, ваш ранок був добрим. Нехай таким буде і день. Дивіться наступний випуск новин о півдні, а я прощаюся до понеділка.